Ти продовження великої Ма, її берегів океанів, її височенних гір і Маріанських впадин. Ти продовження артерій і ран, пелюстків її і історій, які бережеш у тілах, думками напівпрозорими. Ти продовження прадавньої Ма, матері всьому берегині, у танці її і словах, у стегнах її і вигинах. Ти продовження голосу і зіниць, рук зв'язаних з місяцем. Ти проявлена підсвідомість і ніч у її енергіях, лініях. Ти є продовженням Ма, дитя материнським лоном в тобі. Вона проявлена і жива від утроби і до утроби.